У санаторії «Нові Санжари» серед евакуйованих із Китаю є жителька Кропивницького. В обласному центрі триває ремонт доріг. Та двоє наших сноубордистів довелося рятувати в Карпатах. Про це і не тільки розкажемо сьогодні. Вітаю! У санаторії «Нові Санжари» на Полтавщині разом з іншими 40 українців, яких евакуювали з Уханю, знаходиться і жителька Кропивницького. CBN вдалося зв'язатися з нею в соцмережі, однак 28-річна жінка відмовилася будь-що коментувати. Наші журналісти з'ясували, кропивничанка в рідному місті вивчала хореографію, у Китаї працює за спеціальністю. Також захоплюється фотографією. У переписці жителька Кропивницького пояснила, не хоче коментувати, бо вже бачила реакцію людей. Єдине зазначила – евакуйовані цілі і здоров'я. Скільки людей, стільки й думок. Що би я не розповіла, будуть ті, хто все перекрутить і бочку лайна на мене виллє. Мені це не потрібно. Головне, що всі цілі і здорові. Я не зміню свого рішення. Дякую за розуміння. Учора жителі селища Нові Санжари, куди на карантин доставили 45 евакуйованих співвітчизників і 27 іноземців із Китаю, зчинили спротив через розміщення людей у тамтешньому санаторії. Попри те, що всі здорові і в них немає підозри на коронавірус, новосанжарівці встановили блокпости і цілий день їх утримували. У селища скерували підрозділи силовиків, а коли прибули автобуси з евакуйованими, місцеві закидали їх камінням. Навіть погрожували за ніч спалити санаторій із земляками. Така поведінка селян обурила інших українців. Люди назвали це дикістю. Марія Тарасенка поцікавилася у жителів обласного центру, як вони оцінюють усе, що відбувається довкола евакуації співвітчизників із Китаю. Стидно, що нас в Україні наскільки дикі люди. Ти все скидають на нас, так що треба іноді і так поступати. У них теж є сім'ї, правильно, і вони ж теж не хочуть привезти щось звідти. Здивована, що люди такі. Я, звісно, засуджую цих людей. На мою думку, це глупость. На мою думку, глупость. На тих місцях людей могли б бути ті, що робили страйк. Не знали повністю інформації, як ті люди, що вони там мають, віруси чи не заражені. Це такий позор, що навіть соромно про це говорити. За 200 працівників Кропивницького теплоенергетика вимагають, аби з ними розрахувався роботодавець. Грошей люди не бачили ще з минулого року. Завинило їм підприємство понад 16 мільйонів гривень. Зарплатні борги утворилися, бо теплоенергетик винен 600 мільйонів гривень Нафтогазу, через що рахунки комунального підприємства заарештували. Востаннє зароблене люди отримували у грудні. Вживаються заходи для того, щоб виплатити через ту ж саму державну виконавчу службу заборгованість. Буде здійснено одномоментно, одноразово повна виплата грудень, повторюся, той борг 25%, і повний місяць січень, і повний місяць лютий. Разом з усіма надбавками. «Не перешкоджай, я рятую твоє життя». Такий рейд влаштували спільно рятувальники і поліцейські у Кропивницькому. Перевіряли водіїв, чи ті дадуть дорогу спецмашинам із сиренами. Поліції надзвичайники проїхалися вулицями міста з увімкненими звуковою та світловою сигналізацією. Більшість водіїв таки ставляться з повагою до тих, хто поспішає на виклик. Втім, знайшлося кілька, які проігнорували сирени. Дуже часто, пануючи до місця виклику, водії не бачать, не пропускають спеціальні автомобілі із вимкнутою звуковою сигналізацією. Було виявлено та зафіксовано 2 правопорушника. В подальшому притягнуто їх до адміністративної відповідальності за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ямковий ремонт на 7 вулицях Кропивницького виконало комунальне підприємство «Універсал-2005». Роботи розпочало 1 лютого. Насамперед ремонтували аварійні магістральні шляхи, де основний потік громадського комунального транспорту. За майже місяць роботи витратили близько 7 тонн холодної асфальтобетонної суміші. За словами головного інженера підприємства, покриття може триматися до 2 років. Ця асфальтобетонна суміш тривається, в принципі, не гірше, ніж звичайна асфальтобетонна суміш. Для початку нормального асфальтного ремонту ця суміш повинна протриматися.
Двоє сноубордистів із Кіровоградщини заблукали в горах. Про це повідомили закарпатські надзвичайники. Чоловіки 1996 року народження, родом із Заваля Гайворонського району, каталися у районі гори Драгобрат. Владислав і Андрій, коли піднялися в гори, потрапили в туман і з'їхали не в той бік. Чоловіків довелося рятувати. Постійно підтримували з туристами телефонний зв'язок, адже треба було діяти швидко. На морозі телефон в туристів дуже швидко розряджався. Хлопці зорієнтували рятувальників, де вони знаходяться, повідомили, що вони біля струмка. І таким чином о 20 годині 35 хвилин їх було знайдено в районі урочища Григулець. Обмороження або переохолоджень чоловіки не зазнали, тож медичної допомоги їм не надавали. У подальшому їх було транспортовано до тимчасового місця їх проживання на гірськолижний комплекс. Директором обласної філармонії може стати художній керівник народного ансамблю бального танцю «Конвалія» Ігор Спіну. Таку інформацію CBN отримало з власних джерел, її прокоментував і хореограф. Нагадаю, вчора голова облради Олександр Чорноіваненко підписав розпорядження про звільнення керівника обласної філармонії Миколи Кравченка у зв'язку з закінченням контракту. Той обіймав посаду 35 років. Готовий, цікаво, хочу працювати. І не відмовлюсь, це пропозиція. І плани є, а як же? Ну, про це пізніше. Це більше хобі, конвалія, я в ній виріс. Конвалія 50 років в цьому році. Там залишиться жінка керувати, якщо я піду в філармонію. Революції ніякої не буде, а еволюція буде. 10 кінозаявок подали школярі Кропивницького на участь у конкурсі. За умовами мають зняти фільм, презентацію про місто. Конкурс оголосили на початку лютого. Стрічка повинна поєднати кращі історичні надбання зі свіжими креативними ідеями. Краще відео покажуть на День міста. Нині саме завершився прийом робіт. Члени конкурсної комісії приступили до перевірки відео на відповідність заявленій тематиці. Далі кіно презентують широкому загалу. І тільки після цього визначать переможців конкурсу. Всі учасники отримують цінні подарунки від міського голови Андрія Райковича. По-перше, це мистецький проєкт, і брати участь у таких проєктах дітям цікаво. Ми з цього виходили, перш за все. А друге, знати історичну минувщину і прогнозувати майбутнє, і брати участь у розбудові міста, здається, це і є головним. І це були всі новини на сьогодні, але не спішіть перемикати. Далі на вас чекає прогноз погоди на завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У суботу, 22 лютого, синоптики обіцяють переважно хмарну погоду з проясненнями без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів вище нуля. По місту день очікуйте від 5 до 7 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу нижче нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Над Україною переважає антициклональне поле. Вітер не сильний, місцями виникатимуть тумани та паморось. Наприкінці тижня до нас приближають атмосферні фронти, а з ними ускладнення погоди, опади та сильний вітер. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».